підготовки кадавати. Із високої полонини стрілю я у танки. Чинки стрілю, всіх запалю, лишу їм до панки. Пішли чеченці через ліс, побачили отару. Кайфін поламав один постріл з байрактару. Оп, шідірі-дідай, шідірі-дідана. У історії оцій шкода лим барана. Ішов москаль через гори, тайна Закарпаття. І отримав межі яйця, стало супершмаття. Орків на війну погнали з політеха й ПТУ. Файно всім пизді роздали наші рідні ЗСУ. Трактор, полі, дир-дир-дир, вже без танку командир. Привіт з неба, бак-бак-бак, море трупів на полях. Сіли орки повечерять, захтіли мій віну. Думали вже за кадиром, знає воювати. А то такий неволушний, лим курячками дати, гей! Кажуть, руські, що візьмуть Київ з усіх боків. Але поки лим узяли, хуй за обі щоки. А як наша кожна відьма візьметься до діла, не поможе навіть бункер путеру дебілу. Оп, шідірі-дідай, шідірі-дідана. Чорна баївці шиковно лупить установка град. Цього року дуже ясно, там уродить виноград. Біженці, що в Закарпатті, скоро вернуться назад. Не поймуть, що вони говорять, ні сусід, ні кум, ні брат. І до Паски облаки лишаться немиті. Будуть тоді москалі мотиками забиті. Лемни, кивайте, стінгери, травлину, ковбаску. То у шпайзі залишили москалям на паску. Кить полетить дуже файно, єдна джевеліна. Буде хосин з кадирівців, як з пса солонина. Гей! На границі з москалями за тебе касир сидить і питає окупантів, чи пакетик положить. Чорнобаївські собаки вже як бегемоти. Кожен день у них в меню путінські солдати. Мішко бачив був наводчик до системи Байрактар. Всьої ночі дуже файно удобрив собі гектар. Друга армія у світі йде на 22-гу. Не залізе більше Ваня на свою подругу. Друга армія у світі атомне оружіє. Лиш ті орки і не знали, що нас не подужають. Із болгарку біжить тижа з автогеном Шоні. Волочать по асфальту на радванку коні. Орка з голоду вмирав, украв ереспішту. Більше ніко вже не видів Стьопу міліцішту. Байрактар той барактар, моє любе ім'я. А як родиться дівча, буде джевеліна. Не спознають руські жони своїх Ваньок лиця. Були хлопці і так не файні, а тепер пікниця. Запустив всі бджовіліни прямо москалям у ніс. На нежданих окупантів налетіли бджоли. Стільки бджал у своїй сраці не мали ніколи. Гей! В
воювали на Донбасі, потім на полісі, засвітилися в окопах у рудому лісі. І тепер не знає Ванька, як іти до Таньки, бо тепер у того Ваньки вже немає встаньки. Руська танка на дорозі колесо пробила, циган вирішив украсти, думав, вже кобила. Вийшла заміж Джевеліна та й за Байрактара, будуть в них хороші діти, бо хороша пара. Москалі то хворі люди, люблять воювати, їм навічно в перегної українським спати. На цьому друга частина наших закарпатських коломийок закінчена. Чекаємо на третю частину.